постанову згідно регламенту може підготувати і внести один народний депутат. І внести її в порядок денний необхідна політична воля голови Верховної Ради. Ну, по суті, ми мусимо розуміти, що це повинна бути політична воля монобільшості. І я переконаний, що нам сьогодні треба в парламенті сконцентрувати проукраїнську більшість. Як тільки в парламенті буде створена проукраїнська більшість, ми ж розуміємо, що проукраїнсько налаштовані депутати є не тільки в Європейській солідарності, вони є і в Слузі народу. Я бачу по тих діях, врешті-решт по голосуванням, що вони все більше проявляють свою позицію, а не так. Просто під дудочку. Тут зрозуміло. Пане Олеже, що дасть відставка Авакова? Тому що часу умля, але треба розуміти, що дасть відставка Авакова. Ми розуміємо, що кадри на місцях поліціянтів не набирає безпосередньо міністр. А злочинність безпосередньо, ну от реакція, давайте порівняємо, окрім того, що причини, да, і наслідки. Причини ми розуміємо, можливо, десь зубожіння, можливо, якась профнепридатність або профдеформація на місцях безпосередньо тих поліцейських, які вчиняють злочини. Але от на ці ну, гучні, скажімо так, події, які відбувалися останнім часом, реакція поліції, зокрема, от давайте це оцінимо, от починаючи від того, що дасть відставка Авакова, і от порівняти, відбувається злочин і реакція на це. Ну, давайте все-таки скажемо правду, що всі кадрові питання, вони залежать в тому числі і від міністра внутрішніх справ, тому що кадрову політику формує міністр як особа, яка відповідає за організацію роботи міністерства. По-друге, давайте подивимося стосовно роботи поліції. Ну, я думаю, що ці події, які сьогодні і так у всіх на слуху, це і вбивство нашого народного депутата, колеги з фракції «Довіра», і ці події, які відбувалися в Кагарлику, я переконаний, що це не поодинокі події. Але ми так само розуміємо, що дії поліції, кадровий склад поліції – це є відображення всієї структури влади. Тому ми вважаємо, що висмикнути одного міністра і сказати, що справа вирішена, це все одно, що на певний період знайти, знаєте, такого цапа відбувало. Відповідати повинен весь уряд. І зрозуміло. В тому числі міністр внутрішніх справ. Зрозуміло. Долучаємо ще до нашої розмови Ладу Булах, народну депутатку фракції «Слуга народу». Вітаємо вас, пані Ладо. Доброго дня. Отже, обговорюємо ймовірну майбутню відставку, якщо не збирається голосів, якщо проголосують, звичайно, в Верховній Раді, пана Авакова, міністра внутрішніх справ. Ми знаємо, що і кілька депутатів теж поставили свої підписи під цим збором, так, підписів. Скажіть, будь ласка, хто саме ці депутати і їхні мотивації, які чи підписувалися безпосередньо ви теж? Так, сьогодні за ініціативою фракції «Голос» збиралися підписи на для постанови про відставку міністра Міністерства внутрішніх справ пана Авакова, і я також підписала цю постанову. Насправді така ініціатива лунає вже давно, і навіть перед першим голосуванням пакетним за склад Кабінету міністрів, і перед другим також на фракції обговорювали необхідність заміни очільника цього міністерства, але рішення так і не було прийнято. Після останніх подій, які щоранку приносять звістку, і особисто ми, і я, як народний депутат, відчуваю особисту відповідальність за кожну вбиту дитину, за кожного вбитого, навіть народного депутата. В мене щоранку таке враження, що я повернулася або в 90-ті, або мене просто перемістили в якесь Сомалі, де 20 кілометрів від Києва розгорнуті бойові дії двох озброєних угрупувань, які розподіляють чийсь приватний бізнес. Мені страшно за своїх дітей, за себе, за наших громадян, за своїх виборців, тому що якщо головний ключовий орган держави, який повинен захищати громадян, навпаки, несе в собі загрозу, хто перший несе відповідальність? Безпосередньо очільник цього міністерства. І, як на мій погляд, 7 років – це достатній термін для того, щоб повністю очистити свої лави, зробити повністю кадрову нову політику і інші підходи рекрутингу працівників цього міністерства. Але щомісяця ми бачимо погіршення ситуації. Я не вірю в ефективність цієї реформи. Я не вірю
справедливості даним і очільникам, і міністру, і його заступникам. Зрозуміло. Тут ще запитання моєї колеги. Пані Ладо, цікава ситуація. Ваш голос і ще плюс 27 голосів від партії «Слуг» ваших однопартійців, які підписалися під постановою про відставку Авакова. І вже відкрито заговорили експерти, власне, про розкол монобільшості. Чому така неоднозначна позиція у вашій партії? Лише 28 із близько 300, які є депутатів у вашій партії. І чи не вдоволені ви тим, яке ваше ставлення до того, що решта колег не підтримують, хоча б це розпорядження, та й не тільки це, бачимо з попередніх голосувань. Чому така неоднозначність? І чи не буде розподілу вашої партії? Я не думаю, у нас дуже велика партія, і у нас є різні крила, різні внутрішні такі неформальні об'єднання з різних причин. Я хочу сказати, що коли побачила сьогодні цю ініціативу і збір підписів на про відставку Авакова, мені навіть не в голову не прийшло йти питати порад, питати думку колег, очільників комітетів або очільників моєї фракції. У мене є моя особиста думка і вона однозначна. Чому ті інші колеги, яких залишилося майже 250, не висловлюються за відставку? На короткій нозі з Банковою і бояться йти проти неї? Можливо, бояться. Можливо, дійсно керуються цим розкрученим міфом, що якщо ми замінимо очільника міністерства, то сама структура попадає і в Україні не буде існувати міністерство, яке буде стримувати злочинність. Як на мене, сьогодні це міністерство очолює злочинність в Україні і покриває її. Тому в мене немає вагань. Не буду відповідати за всіх своїх колег. А кандидатури вже є замість Авакова? Кого обговорюють? Що? Кандидатури замість Авакова вже напримітили? Пані Ладо, дивіться, співрозмовник наш Олексенютка, народний депутат фракції «Європейська солідарність», каже, що взагалі вся їх фракція «Європейської солідарності» висловлює свою недовіру загалом уряду і цьому новому уряду. Як ви ставитеся, якщо постане питання, що треба переглядати знову ж таки і відправляти відставку весь уряд, як ви ставитеся до нового обраного уряду? І на кадрова проблема. Навіть вчора на фракції ми заслуховували нових можливих міністрів Міністерства євроінтеграції, Міністерства екології, Міністерства культури. На жаль, хотілося б лідерства безпосередньо прем'єр-міністра і уряду для того, щоб підходити до вибору нових очільників міністерств було більш ґрунтовне і довгострокове. Не думаю, що у нас почнуться пакетні звільнення уряду, і я не думаю, що ми стоїмо на порозі загального звільнення уряду і недовіри уряду, ні. Але по окремим міністерствам дійсно сьогодні активно йде обговорення щодо звільнення. Це до внутрішніх справ і щодо виконуючого обов'язки Міністерства енергетики. Також. Почули вас, спасибі велике, що знайшли час долучитись до нашого етеру. І нагадаю, Лада Булах, народна депутатка від фракції «Слуга народу», була з нами на зв'язку і розповіла про те, що, власне кажучи, не радилася зі своїми однопартійцями, аби поставити підпис під постановою власне, про відставку очільникам Міністерства внутрішніх справ. Пане Олеже, додам ще інформацію, адже минулої п'ятниці Україну збурила інформація про стрілянину у житловому районі Броварів. Сталося це через перерозподіл пасажирських перевезень у передмісті. Про те, як живе місто сьогодні, власне, і знає наша журналістка Анна Мартущак, вона обов'язково про це розповість із Броварів. І там вона стежить за тією ситуацією, як зараз живуть бровари. Що стосується цієї безпосередньо ситуації? Ви кажете і про те, що уряд весь теж зараз, принаймні ваша фракція, не задоволена роботою уряду. Що стосується перерозподілу, щоб не виникало подібних конфліктів? Ми вже почули, і скільки мільйонів втрачає бюджет на оцих чорних перевезень. Скажіть, будь ласка, такі точкові, можливо, зміни в уряді посадовців, мається на увазі міністрів, може вони якось вирішить проблему, ось такі кадрові якісь рішення точкові. Як ви бачите?
мою думку, точкові рішення точно не вирішать проблему. Давайте подивимося не тільки на правоохоронну діяльність, подивимося на інші галузі. Охорона здоров'я. Ну, скільки треба ще зібрати підписів, скільки раз ще треба поставити питання в парламенті, щоб все-таки прийняти законопроект про страхування лікарів, щоб той лікар, який, не дай Боже, захворів на коронавірус, щоб він отримав державну виплату. Ну, мені здається, елементарне питання. Я розумію, що слуги прийняли оцей фейковий законопроект про інвалідність. 6 мільйонів у світі захворілих на коронавірус, жодного випадку інвалідності немає. Тільки українські слуги народу винайшли такий ноу-хау. Давайте візьмемо інше питання – економіка. В квітні місяці 12% падіння ВВП, 18% падіння промислового виробництва. Я розумію, що за травень цифри будуть ще не кращими. Як можна миритися з такою ситуацією в економіці? Фінанси. 54 мільярди невиконання дохідної частини бюджету за 5 місяців. Соціальні виплати. 1000 гривень падіння середньої заробітної плати тільки за останній місяць. Такого не було за весь рік після Революції Гідності, після початку українсько-російської війни. Назвіть хоча б один успіх уряду. Ну і чесно, мене лякає. А як швидко розмови, можна цей успіх побачити? От скільки часу потрібно урядові, от зокрема новому, так, новоутвореному, тому що враховуючи те, що він прийшов так і під час коронакризи, як вже її називають. І враховуючи кадровий голод, тобто, от що, чи ми не опинимося зовсім в такому ступорі, враховуючи, що, знову ж таки, якщо дійсно припустити буде реалістичним момент зміни в чергове уряду. Тому що от сьогодні, буквально слухаючи Верховну Раду, комітети постійно можуть набрати. Є тільки бажаючі для фінансового комітету. Так, ну, от спікер парламенту, пан Разумков, говорив про те, що а от в освітній комітет немає людей. Ну, тобто, а що говорити про крісла міністрів? От де взяти стільки міністрів? І тим паче, враховуючи, що цей уряд ще занадто мало часу працює, а може не занадто. Тут. Знаєте, якщо будуть пропонувати на посаду міністрів таких панів, як пан Ткаченко, який ще декілька років тому виступав проти українізації кінематографу, який виступав проти українізації інформаційного простору, тоді, може, краще не треба таких міністрів. Але ви, так само, як і я, знаєте відповідь на питання, що потрібно. Ну і так само знаєте відповідь на запитання, чи є в Україні професійні люди. Перше питання, звичайно, що професійні люди є. Друге питання, просто ці професійні люди повинні повірити, що коли вони прийдуть в уряд, буде залежати не від зеленої кнопки і від волі Банкової, а буде залежати від їхньої професійної роботи. Звичайно, що за цей період слуги загнали країну в дуже непросту ситуацію, але я переконаний, що ситуація в кінці 13-го, на початку 14-го року було ще гіршою, тому що тоді було ноль в казні, тоді була втрата частини промислового потенціалу і тоді була пряма російська агресія. І українці проявили свої здібності, проявили свою професійність і вийшли з тієї ситуації. Тому і тоді ж був обраний Аваков на пост міністра внутрішніх справ. Але Аваков тоді не був частиною цієї системи, по яку ми бачимо сьогодні. Зрозуміло. Пане Олеже, тут наостанок, тому що часу вже зовсім мало. Скажіть, будь ласка, чи вся фракція одностайно буде от наполягати на відставку цього уряду? Ви знаєте, ну, ми маємо сьогодні все-таки таку віддушину, ми маємо в європейській солідарності монолітну думку і монолітність фракції. Ми сьогодні демонструємо в парламенті і спільні голосування, і спільну позицію. І це не тому, що ми там про щось домовляємось, а тому, що ми одинаково дивимося на світ, на майбутнє України. Пане Олеже, а громадськість вже помітила вашу тенденцію про те, що ви будете голосувати за відставку цілого уряду, а не за відставку конкретно Арсена Авакова. І от що коментують, сказати ротом ефемерну відставку увесь уряд – це зовсім не те саме, що сказати більш реальне у відставку чорта. Даруйте, пане Олеже, але чому місяць тому ви голосували поіменно за Уманського і за Ємця, яких знімали з посад міністрів, а тепер ваша фракція відмовляється голосувати конкретно за Авакова і висуває пропозицію голосувати за весь Кабмін? В чому різниця? Я жодного разу не сказав, що ми не будемо голосувати за відставку Авакова. Але ж ваша умова – це за відставку всього Кабміну. Не йдеться про Авакова.
Європейська солідарність не підтримує. Так само, я постійно кажу, що відставка одного Авакова не вирішить проблему. І друга річ, якщо ви звернете увагу на всі голосування, то єдина це фракція Європейської солідарності, яка жодного разу не підтримувала ні частину, ні повністю склад уряду. І голос, ну, звичайно, і «Слуги народу», і інші фракції, в тому числі і опозиційна платформа «За життя», голосували для того, щоб підтримати тих чи інших міністрів на посаду. Ми завжди голосували за звільнення, тому що ми вважаємо, що в такому стані, якому перший уряд Зеленського, сьогоднішній уряд Зеленського, це все призводить країну до катастрофи. Це через місяць після відставки Уманського Ємця Європейська солідарність вирішила змінити свою позицію і голосувати не поіменно за одного чи іншого міністра, а повністю одним махом прибрати весь уряд. Пересмикуєте факти. Я ще раз вам кажу, що наша позиція за відставку всього уряду абсолютно ніяк не говорить про те, що ми не будемо голосувати за відставку когось з окремих міністрів. Я жодного разу вам цього не сказав. Але я ще раз вам кажу, що відставка одного міністра не вирішить ситуацію. Потрібна кардинальна зміна і потрібно створення уряду національної єдності, який об'єднає професійних людей. А ви постійно хочете моїм словам продати інше значення. Я перепрошую, пане Олеже, а поставили підписи? І уряд відставку, і тих міністрів, які не справляються разом зі всім урядом. Я перепрошую, тоді поставили підписи під постановою про відставку Авакова з вашої Європейської солідарності? Я ще раз повторюю ті слова, які я сказав. Ми підготували постанову на відставку всього уряду. Ми ж не можемо дві і різних постанови підписувати одночасно. Ми є відповідальні політично. Дякую вам. Спасибі велике. Олег Синютка, народний депутат фракції Європейська солідарність, був із нами на зв'язку і рухаємось далі до такої теми. Сьогодні переговори в нормандському форматі.